аби щодня кожен був у себе на часі. Формування культури піклування про своє ментальне здоров'я – одне із пріоритетних завдань всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Адже це питання в умовах сьогодення актуальне для всіх. Для того, щоб питання «Ти як?» було в першу чергу для кожного з нас як самотест. І для того, щоб було не соромно зізнаватися, що ти можеш бути не окей, що ти так само переживаєш, що ти іноді не можеш себе вгамувати. Все це переживання є цінним, але важливо, щоб люди вміли в новій реальності самі собі дати раду. І тут у нагоді опанування техніки, самодопомоги, допомоги під час панічної атаки, що робити у бомбосховищі з дитиною та інші корисні навички у новій реальності. Друге завдання програми – це формування сервісів і послуг, мережі сервісів і послуг, які можуть підтримувати людину, коли вона сама вже не справляється. І мова йде про те, що ментальне здоров'я – не дорівнює охорони здоров'я. Компонента ментального здоров'я є в усіх секторах, і вона там має проростати як невід'ємна частина в освіті, від дитячого садочка до вищої школи, в охороні здоров'я. Оксана Збідніва наголошує, у всіх ланках та на всіх рівнях фахівці мають бути спеціально навчені для допомоги людям у збереженні ментального здоров'я. У допомогу і реалізовують урядову програму. Тема ментального здоров'я є в топ-5 викликів сьогодення, а не лише на зараз, а на 5 і 20 наступних років. А чим молодша аудиторія, тим тема ментального здоров'я стоїть вище в пріоритеті, ніж у людей старше 50 років. Говорили і про виклики сьогодення. Кожна друга людина у світі відчуває вплив війни Росії проти України на ментальне здоров'я. Найбільш вразливі – підлітки 13-15 років. Тому батькам нагадали, підтримуючим фактором є родина. А вихід – це спорт, подорожі, а також досвід зірок та медіа, який черпає молодь у соцмережах. Тому залучатимуть до промороликів публічних осіб. Незабаром вийде у світ з Монатіком. День ментального здоров'я – то це дуже хороший привід знову підняти цю тему на такі масштабне висвітлення і знову говорити про неї. Тому що, з одного боку, здається, що вже сказано багато, однак цього все одно недостатньо. Коли ми зустрічаємося із пересічними громадянами, із представниками громад, ми все одно знову і знову чуємо про те, що саме можна робити, як саме можна робити, створювати послуги у сфері ментального здоров'я. Анонсували заходи, заплановані на Закарпатті. Також йшлося про комунікаційну кампанію, яку розгорнули в країні, аби зняти усі табу, і люди не соромилися звертатися до фахівців. А ще про те, що варто дбати про себе самому, плекати себе і співати свою пісню.